хочу передати слово пані Ользі Стефанішині, нашій віце-прем'єрці з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та міністриці юстиції України. На жаль, через нараду Ольга хотіла дуже сильно приєднатися до нас в офлайні, але не змогла долучитися, але приєдналася до нас в форматі онлайн-конференції. Пані Ольго, ви нас чуєте? Дякую за запрошення, дякую, що звертаєте увагу і намагаєтесь стати невід'ємною частиною нашого євроінтеграційного руху. І мені дуже приємно сьогодні звертатися до вас. На жаль, не можу приділити вам настільки багато уваги, наскільки хотілося б, оскільки тепер мої повноваження дещо ширше і уваги потребує набагато більше коло питань. Але, мабуть, своє звернення до вас я почну із слів вдячності. Сьогодні українська IT-індустрія – це повноцінно розвинений, прогресивний, визнаний у всьому світі ринок. Це достатньо суттєво полегшує мою роботу як головного переговірника у питаннях майбутнього членства України в Європейському Союзі. Фактично, Україна вже поміняла традиції підготовки до приєднання до ЄС, які були в інших країн, тому що фактично на момент, коли українська заявка на членство була подана, ми вже мали власний здобуток або такий левередж, який ми самі приносимо в Європейський Союз і привнесемо також у НАТО. Це, звичайно, наш, на жаль, бойовий досвід, наші спроможності, інновації і можливості, які ми сьогодні дозволяють нам з вами спілкуватись завдяки нашим Збройним силам. Я дуже дякую за підтримку підрозділів сектору безпеки і оборони, яка була оголошена зараз. Але це не лише сумний воєнний досвід, це досвід також прогресивних трансформацій. І неочікувано для себе я можу сьогодні відзначити, що держава стала надійним плечем для української IT-індустрії. Це і податкові пільги, які були введені до цього, так само стимули для розвитку і реалізації, які були в державі, але, звичайно, найбільшим нашим здобутком є наш віце-прем'єр з питань діджиталізації Михайло Федоров, який, власне, мені здається, став першим членом будь-якої урядової команди, який підтвердив, що держава також спроможна на інноваційні рішення. Ми тісно працюємо з командою Міністерства цифрової трансформації щодо переходу на європейські регулювання в сфері електронних комунікацій, в сфері захисту персональних даних, в сфері діджиталізації в цілому. Мені особливо приємно відзначити, що ці рішення, які ми маємо сьогодні, зокрема Roam Like Home, да, роумінг як удома, це ті рішення, які, власне, стали можливими через довіру, розуміння і розвинутість українського ринку. Так само я хочу нагадати, що всі громадяни України в умовах пандемії могли вільно пересуватись Європою, користуючись додатком Дія. Це перше IT-рішення, яке в цілому було визнано в світі за межами Європейського Союзу, і фактично продукти держави сьогодні відповідають найвищим стандартам якості. І для мене важливо сьогодні звернутися до вас з одним основним меседжем: чим більш ми розвинені, тим легше нам стати частиною великого європейського ринку. Це ринок у 500 мільйонів споживачів, ринок, який має доступ до ринку в обсязі ще 2,5 мільярдів споживачів по всьому світі. І якраз продукти IT-індустрії не мають меж, вони не обмежені кордонами, і для нас це великі можливості. На сьогодні переговорна команда в першу чергу концентрується на питаннях переходу на європейське регулювання, в другу чергу працює над тим, щоб відстояти
і розвинути європейський ринок, який зможе абсорбувати найкращі рішення і найкращі ринкові умови, які були створені в Україні. Зокрема, це інструмент DSCT. Я впевнена, що ви всі знаєте багато про нашу цифрову команду. Ми нею пишаємося, і вони є чемпіонами євроінтеграційного руху. Я прошу вашої підтримки і сподіваюся, що ми налагодимо діалог, який дозволить нам чути один одного. Зі свого боку, як урядовиця, я гарантую прозорість переговорного процесу, передбачуваність правового регулювання і наших майбутніх зобов'язань. І буду від вас очікувати також зворотній зв'язок, рекомендації і експертну підтримку на цьому шляху. Дякую вам.